Ну і у Литві по частинах розбирають цілу електроцентраль, щоб передати її Україні. За словами Урсули фон дер Ляєн, демонтаж ТЕЦ проводиться, щоб відправити необхідні частини для відновлення українських енергетичних об'єктів. Також країни ЄС передали понад 10 тисяч генераторів і трансформаторів, а ще експортують в Україну 2 гігавати електроенергії, що також покриє приблизно 12% потреб.